липня. Час новин на 34-му каналі. У студії Лейла Басова. Вітаю вас. Без електроенергії, газу та води Кривий Ріг оговтується від наслідків нічної бурі. Негода накрила майже все місто. За менш як годину випала річна норма опадів, затопило вулиці, магазини і будинки. Подекуди рівень води сягав метрової позначки. Один чоловік загинув, його привалило деревом, коли намагався зрізати електродроти. Ще одна людина потрапила до лікарні. Понад 50 тисяч криворіжців залишилось без світла. У сотні будинках позривало дах, зупинились насосні станції та електротранспорт. Деякі світлофори не працюють і досі. Рух вулицями регулюють поліцейські. 130 повалених дерев за 20 хвилин. Такі наслідки нічної негоди у Дніпрі. Гілки перегородили шлях 6 трамвайних та 4 тролейбусних маршрутів. Комунальники розчищати дороги почали ще вночі. І зараз увесь електротранспорт курсує без перешкод. Буревієм пошкодило 3 зупинки громадського транспорту. На одній знаходились люди, коли впало дерево. Постраждали двоє. Два человека пострадавших, то есть они от госпитализации отказались, там не было таких серьезных повреждений. Крыши были, то есть они носят такого, будем говорить, масштабного характера, слава богу, не произошло. То есть там были какие-то, в результате упавших деревьев оборвано несколько ливнестоков, где-то был поврежден чердак. То есть, ну, аварийные бригады, я думаю, до конца дня по состоянию на сегодняшний день все будет устранено. Внаслідок буревію без світла залишилось 259 населених пунктів області, повідомляють енергетики. За ніч електропостачання відновили 94 з них. В інших ремонтні роботи ще тривають. Дерева пошкодили, газопроводи без блакитного палива залишилось понад 2 тисячі абонентів. Надійшло 76 звернень щодо пошкодження автомобілів, на які впали аварійні дерева або стовпи. По місту Кривий Ріг внаслідок падіння дерева на автомобіль, в цьому автомобілі залишилось заблокованими двоє людей і також підрозділом ДСНС. Ці люди були звільнені з автівки, госпіталізація людям не знадобилася. Наразі тривають роботи, у нас в посиленому режимі працюють лінії 101 над ліквідацією наслідків вчорашньої негоди. Спікер парламенту скасував запрошення для парламентської асамблеї Ради Європи спостерігати за виборами до Верховної Ради. Водночас депутати хочуть негайно розглянути питання участі України в ПАРІ. З такою пропозицією виступив Народний фронт. Про головні заяви в парламенті розкажуть кореспонденти деталей. Голосувати за правки до виборчого кодексу прийшло менше, ніж сотня депутатів. Та перш ніж почати розгляд, до них звертаються представники фракцій. Народний фронт із трибуни закликав парламент невідкладно розглянути питання участі України в парламентській асамблеї Ради Європи. Народний фронт вимагає на позачерговому засіданні розглянути питання ПАРЄ та звернутися до партнерів і союзників з європейських парламентів засудити цей ганебний крок. Аналогічні кроки має зробити МЗС України. Я нагадаю, що цей парламент 2 жовтня 2018 року ухвалив постанову і засудив спроби повернення Росії. Ми повинні захистити нашу свободу і територіальну цілісність. А Олег Ляшко зібрав підписи депутатів, аби згодом зібратися на позачергове засідання і проголосувати за закон про відкритий реєстр та хімічну кастрацію педофілів. Цю ідею підтримали 156 нардепів. Питання глобальне. В Україні епідемія злочинів сексуальних, насильства проти українських дітей. Лише за минулий тиждень 14 малолітніх дітей постраждали від цих виродків в людській особі, які зґвалтують малолітніх дівчаток, хлопчиків, немає ні моралі, ні совісті. Давайте захистимо українських дітей. Давайте зробимо так, щоб наші діти безпечно ходили по вулицях. Щоб кожна тварюка, яка хоче напасти на дитину в селі чи в місті, щоб всі знали, все суспільство знало його прізвище, щоб він був кастрований і щоб він більше ніколи не міг зґвалтувати ні одну дитину. А в опозиційному блоці нагадали про страйк гірників на Луганщині. На прифронтовій державній шахті «Гірська» шестеро працівників вже 2 доби відмовляються підніматися на поверхню. А все через те, що на підприємстві відключили постачання електроенергії. На думку шахтарів, це може призвести до затоплення шахт. Вимоги страйкарів депутати передали до Офісу президента. Шахтарі в основному живуть і тяжко працюють у мономестах, де немає іншої роботи і немає інших
джерел заробітку. Шахтарі разом із своїми сім'ями змушені виходити на акції протесту, перекривати дорогу, оголошувати голодування, щоб хоч якось привернути увагу до ситуації, яка склалася в їхніх містах. Вони вимагають повного погашення боргів, підвищення заробітних плат, оновлення виробництва і зарядка нових лав. Під час засідання депутати встигли розглянути близько 500 зауважень до проекту виборчого кодексу. І жодне не було затверджене. На черзі ще майже 3000 поправок. Марія Петрик, Олексій Кашпровський, Валерій Рябченко та Юрій Кірча. Деталі. Зірвалась з 4-го поверху. Дніпрянка намагалась потрапити до гуртожитку автотранспортного коледжу через вікно. Аби дістатись кімнати, їй спустили зв'язані простирадла. Та коли дівчина почала лізти по саморобній мотузці, рука зіскочила і вона рухнула на піддашок. Юна екстремалка відбулася з легкими травмами, здерла коліна та поранила руку. На місце викликали поліцію та батьків дівчинки. А у нас це всі новини у випуску. Наступний о 16:30. Більше інформації на сайті 34.ua. Залишайтесь з деталями.